пекельний чувак, і був нього друг на прізвисько Хряк. Взяли у полон раз п'ятьох росіян, Чита, Барнаул, Уренгой, Магадан, а п'ятий чечен на ім'я Мустафа. Прийшли воювати, показали лафа. Откуда, братишки, Сибири все мы? Так Путин сказав же ж, що нету війни, що нет на Донбасі російських вояк. Хіба не правий, то поправ мене Хряк. Та ну їх до біса, отих москалів, викручують, брешуть, а що ти хотів? Продаж ті тварюки московської орди, ну нету так нету, пекельний пали. Росіян в Донбасі є. То якісь безродні тварі, о яких ми ровим пає. Росіян в Донбасі є, а сказав їх президент на підтвердження цих слів. А наступного тижня російський спецназ знову піски поліз і нарвався на нас. Окупанти, братішки, потрапили в плен. Хабаровск, Тагил, Сыктывкар и Тюмень. Шо, опять из Сибири? Не, Нижний Урал! Мой дед украинец! Тагил скричал. А шо ж ты тут робишь, раскосый бурят? Ну нас Путин послал, я же не виноват! Який такий Путін? Ну, наш президент. Так він же сказав, що вас отут нет, що війська нема на українськім Донбасі. А вас тут як мух, як сміття, як той грязі. Це наша земля, це свята Україна. А ти окупант, наживайся, скотина. Хіба не правий я, то Хряк підкажи. Та ну їх до біса, пекельний пали. Росіян в Донбасі є. Ніяких вооружених сил. Заряджай.